У Києві відкрилася міжнародна виставка собак. 150 порід, 4 тисячі вухастих конкурсантів і ціле море любові від власників та глядачів. Як обирають найгарніших і найвідданіших, дізнавалася Олександра Казакова. Заради посмішки хазяїна і прихованого смаколика вони легко виконують будь-які па. Але так тільки здається, каже Анна. Насправді, перш ніж поставити такий танок, доведеться набити чимало синців. Дівчина зі своєї шелті до виступу готувалася півроку. За цей час розсварилися вкрай. Довелося шукати контакт заново. Сложності було в тому, що я ізначально неправильно виховувала собаку і спортила йому нервну систему. Потом пришлось это как-то корректировать. Я с ним очень много общалась, гладила его, кормила с руки, дрессировала уже более мягко, показывая тем самым, что я все-таки хороший человек, не нужно меня бояться. Иди на ручки. А от коли на ручки застрибне ось такий здорувань, можна і впасти, сміється Віталій, але свого мастіва все одно обожнює. Ну, это настолько, близкое общение. Я когда приезжаю с работы, обязательно прыгать на лапы, лапами на плечо обязательно. Все, и когда я встречаю такой большой человек с большим сердцем, понятно, это всегда ты ощущаешь это. Хтось обирає щастя вагою 80 кілограмів, а комусь достатньо і такої малечі. Нічим не гірше за мастіва, з гордістю заявляють власники. Вагою може і не задавить, але увагою легко. Ходіть по квартирі, вона за вами слідом. І тому новим покупателям ми рекомендуємо повісити колокольчик на шиї, щоб не наступити, щоб слышать, що вона за вами слідом біжить. Вони не прячуться, не надіються. А ось це перша національна порода – одеський домашній ідеальний собака. І це не перебільшення, а офіційна назва. Хоча заводчики кажуть, ідеальний характер песиків її цілком виправдовує. Україні є що показати, запевняють організатори чемпіонату. На рингах цього разу зібралося близько 4 тисяч вухастих конкурсантів. Мало бути ще більше, але завадила політика. Возникли проблемы с переездами, проездами границы и все. Хотя мы обращались к руководству погранвойсками, нам помогают в этом вопросе, но все равно многие не рискуют ехать, и особенно вот из России, Белоруссии. Були складнощі із експертами, але це вдалося вирішити. Обрати найкращих. Всіх приїхали судді з 25 країн. На знак подяки для кожного підготували своєрідну пам'ятну медаль за відвагу. Тут сподіваються, що за 3 роки, коли Україна прийматиме грандіозне євродовшоу, всі політичні проблеми залишаться в минулому або хоча б